Триває війна, гинуть наші люди, розруха, мародерство зі сторони ворога нашого. Насилують наших жінок, вороги наші. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб поплакати. Звичайно, є чого плакати. Але ми зібралися сьогодні, поети наші Хмельницької літературної спілки «Поділля» і наш культурно-мистецький центр «Ветеран», які будуть виступати перед нами в музичні номери, зібралися трохи підняти дух, тому що вже зовсім люди впали духом, впали. Голови болять, дзвонять нам, кажуть, робіть що-небудь, бо ми дуріємо вже. Дуріємо від цієї обстановки, від самотності. І дійсно, ми зараз почали активізувати свою діяльність для того, щоб більше зустрічатися з людьми. Люди не спілкуються, люди не говорять, здороваються кулаками. Ну, це тому, що то коронавірус, та на тобі війна. Розумієте, ну, такий настрій у людей. От. Наша мета сьогодні з літературною спілкою «Поділля» підняти настрій, хоча б ми вам, ви нам, словом гарним, ми музикою, хто чим може, зараз підтримує наш народ. Чим може? Волонтери роблять своє діло. Збройні сили, чудові наші збройні сили, такі патріоти, вони роблять все, аби наша була перемога. А перемога все-таки буде. Хоч як, навіть зараз насувається такий період, що дуже важкий для наших збройних сил і для всього народу України. Це треба пережити. Ну що ви зробите? Хто просив їх? Хто їх заставляв, щоб вони прийшли сюди, знищували наш український народ? А наш народ не знищиш, бо ми як оце асфальт закатований, так? Як ті квіточки. Пробиваємося і читаємо вірші свої, і співаємо пісені. Люди перестали співати пісені, перестали співати зараз. А треба. Давайте старше покоління, давайте, ну чого старше, ну і середнє теж. Згадаємо ту Другу світову війну. Співали, після війни були чудові пісні, правда? Але з відомої причини, відомої нам причини, ми їх прикоротили виконувати, співати буквально до 14-го року, недавно зовсім. Все, ми за них забули. У нас повинні бути нові пісні про Україну, про нашу боротьбу. Але починати з того, от згадаємо навіть ту ж саму Катюшу, да? З чого вона починається? Розцвітали яблуні і груші, попливли тумани над рікою, виходила Катюша, аж потім десь вона згадала цього бійця, який воює там чи що. Не треба так писати, щоб особливо в пісні. Почалась війна і закінчилась війна. Розумієте, це скучно. Це... та сама в землянці пісня. В земляночці починає автор, так? Б'ється в тісні печурки огонь. Аж потім про бійця йде мова, так? Так. На російській мові косвіно, по-українськи я. Косвіно, частково, так? Частково. Частково. Згадати дотично. Дорогі друзі, ми зараз розпочнемо з того, з нашої пісні. А ще перед тим, давайте ми хвилиною мовчання згадаємо наших бійців, які нас захищають. Ми тут проводимо захід, а вони там захищають нас. Щерне медло України і слава Ліголям. Щерне протяг українці усміхнеться доля. Згинуть наші боронженьки,
ласка, спасибо вам. Друзі, сьогодні, окрім поетів наших, звичайно, дуже шановані люди. Я от дивлюся, я навіть не думав, що сьогодні буде таке представництво поетів наших. У нас присутні учасники нашого ансамбля «Ретро», присутні представники від ЖЕКів наших мікрорайонів. У нас присутні, надзвичайно, важливі. Дівчина, як та ганочка, коробка чорноброва хмельничаночка. Хмельничаночка, хмельничаночка, коробка хмельничаночка. Нею косину кокоси розстеляються, а у косах і лістрички розпустилися. Розпустилися, розпустилися. Розпівається на вітрі та хустиночка, ви хороша і звалюся буде жіночка. Буде жіночка, буде жіночка, і звалюся буде жіночка. Ще й жонаті до Ганусі задивляються, задивляються, до Ганусі задивляються. Чи є світі, де дівчина, як та Ганочка, коровка чорноброва хмельничаночка, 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 коровка хмельничаночка. Слава Україні! Мертва скалява! Так от, чути. Зараз, коли я з 14 року їжу по передових, і коли я тут казав гасло «Смерть москалям», то мені казали, що ти дуже, так, ну там є і хороші. Я їм щодо не казав, що хороших там нема. Це люди битва. Які зараз, після всього, що сталося, 83% підтримують Путіна. Так що, я знову кажу, смерть москалям, а ви маєте закрити негайно. Давайте говорити так. Смерть москалям! Негайно! От так. Ну, тепер я вже в сім'ї рідній. Я вам і сказали одну річ, добре, я вам одну останню. Вже після вторгнення я написав байку. Так. Я вчитель тихіше, чи ви. Коли я побачив, як народ весь піднявся, коли я переговорив своїм другом з Сашком Лівником з Києва, і він мені дав тему. Ведмідь і бджоли. Ну, без гітари трохи важко, то добре. Якось ведмідь захотів метком поласувати. Бо він давно у себе в лісі цар і бог. Хоча і ботоксний, маленький, дурнуватий.
але не може без царя лісний народ. А поруч бджілки жили, вільні, роботящі. Вони там оселилися давно і посадили на біду собі ті хащі, які ведмідь перетворив у справжнє зло. Збирали мед завжди і жили не тужили. Не дуже, правда, дружніми були, але постійно будували та творили. І не очікували від звірят біди. Вони ж для звірів ліс той посадили, а ті кричали: «Ви для нас, брати!» Та як завжди, безсовісно дурили, тихенько готувались до війни. Ти не ліз, коли не знаєш, що очікує тебе. Вільних ти не залякаєш, в них козацький дух живе. Не чіпай, бо пожалкуєш, що до вулика заліз. Там пощади вже не буде, заженуть у пекло всіх. Наприкінці зими ведмідь сказав звірятам, що бджілки пожирають інших бджіл, бо ті не так жужжать, не з тим акцентом, тому їх хочуть знищити усі. Щоб геноциду цьому запобігти, роїв бджолиних не пустити в ліс, всі вулики потрібно захопити, а вільних бджіл перетворити в кріпостних. І ось пішла орда усе крошити, а сам ведмідь сховався у барві. Та не вдалося нахрапом бджілок захопити. Ті об'єднались, стали жалити усіх. Вбивають ворога направо і наліво, беруть в полон, відважно б'ються до кінця. Тепер всі бджілки, як одна родина, їх об'єднала визвольна війна. Ти не ліз, коли не знаєш, що очікує тебе. Вільних ти не залякаєш, в них козацький дух живе. Не чіпай, бо пожалкуєш, що до вулика заліз. Там пощади вже не буде, заженуть у пекло всіх. Якось ведмідь захотів метком полосувати, та не відчув, що бджілка не ягня, і за своє вона всіх зможе закусати. Для ворога пощади в нас нема. Ігор Білий, вчитель фізкультури. Шоста школа. Поет, музикант і співак. А, вибачте. Дуже радіємо, що посеред нас є багато молодих поетів, поповнюють наші ряди. Одна із них – Світлана Зозуля. Просимо її до слова. Душа в мене один душа. Ми чекали весну, не таку, не криваву. Ми це пекло хіба уявити могли? І під ранок у лютому напад лукавий, що порушив раптово надії і сни. Ми чекали весну, мріяли і кохали, і ми вірили, небо буде мирним завжди. Але хтось грає в ігри з людськими життями, бо цей хтось кровожерливо прагне війни. Так ми сильний народе, яким я пишаюсь, так ми нація дружня, що війде віки, як могутня, згуртована, вільна держава, що з'єднала весь світ, аби нам помогти. Це не просто війна, це бій темряви світлом,
Вже настали часи вирішальні для всіх. Браття, сестри, єднаємося, прагнемо миру. Є у Бога свій план і для нас оберіг. Не втрачаймо надії, потужні і незламні. Не скорімося темряві, страху, брехні. Перемога за нами, козацька держава. Подолаємо нечисть і будемо ми. Не обов'язково багато читати вірші чи пісень співати. Почуєш один вірш, зразу відчувається, яка ти поетеса. Дякуємо. А зараз я запрошую Раїсу Реміну. Реміну, нашу співачку, нашого ансамбля, ректора нашого культурно-мистецького центру, ветеранку. Раїса виконує пісні наших поетів Миколи Дорожка і Ольги Михайлівна. Нещадно, негадано прийшла до нас війна. Кожна людина, яка має синів, має чоловіків, які пішли за нас воювати, за нашу країну. Це сама така участь для них випала дуже важка, считаю, тому що була війна, коли за нас батьки воювали, а зараз війна, за яку воюють наші діти, наші брати і наші чоловіки. Саме найдорожче, що є в жінки, в любові. Це є її діти. І я хочу зараз заспівати вам пісню на слова поета-пісняра Миколи Дорожко, композитор наш Михайло Рішня. Ну, можна і без мікрофона. Називається вона «Діти мої». Дякую.
пісня саме така нашої поетеси, піснярки Ольги Лиховляд. Називається вона «Чумацьке багаття». Прийшло до нас непрошене. Одразу ліп побігли перераховувати копійки, які збирали, як ми любимо казати українці, на якийсь випадок ділитися з Збройними силами. Інші побігли шукати місця, де треба вареники ліпити. Ті почали шукати вдома подушку зайву чи простирадло, щоб поділитися, чи на вокзал, щоб нагодувати. Ті сітки в'язати, ну, кожен шукав, де би, чим би корисним бути. Така є і наша Оля Захарівна. Така вона, як от всі ми разом, тому слово їй. Ми на пару зі Світланою Ларійчук в'яжемо сітки. А я тут вас запрошую до слова, Оля Захарівна. Слово. Да? Ольга сказала, чуть не прошу нам. Ні, я розумію. Дорогі друзі, тут прозвучало, що люди нудьгують, не знають, де себе діти. От куди себе дівайте. Руки потрібні, ідіть, плетіть сітки. От ми зі Світланою Ларійчук місяць туди ходимо, працюємо, важко, спина болить, руки болять. Але ми робимо, і ці сітки ідуть на фронт, і десь, можливо, завдяки оцій нашій роботі чиєсь життя збережено.
Ну, я хочу прочитати просто такі коротенькі, взагалі лірика не пишеться, ну, не так. Україна наша величава, Україна наша золота, твій народ – це мудрість, честь і слава, ти земля поістину свята. Час важкий і до межі тривожний, ти весь світ підтримуєш плечем, воїн світла, українець кожний, щастя й мир виборює мечем. Я прочитаю вірш, який я давно написала, але він, бачите, актуальний. Доля. А доля, кажуть, це печать, що на чоло та ж доля й ставить. Невже до скону відзачать життя лише предмет застави? Застави за гріхи рідні аж до четвертого коліна, і платиш податі сумні за всі минулі покоління. Болюча правда на устах, а жало часу нанизало війну, Чорнобиль, город, голод, страх. Невже всього цього замало? І круговерти в болю смерч, крізь сито сіялися душі. Над ким іще дамоклів меч? За кого ще платити мушу? За всі гріхи свої й чужі вже відстраждалося повінця. Ясної хочеться межі, благополуччя українцям. Пора сльозу змінить на сміх, на сяйво сонячних потоків. Нехай у лету кане гріх, щоб ним не ранити потомків. Друзі, слава нашим захисникам, героїчним захисникам, які все-таки виборють перемогу. І сподіваємось, що наші потомки, можливо, ще й ми, заживемо в нашій вільній, щасливій Україні щасливо. Леонтій Стахов виконує пісню. Леонтій, відстав, будь ласка. Пісня називається «Сивина». Ну, це в більшості, ми вже досягнули такого віку, і ви її оціните. Написав цю пісню аматор пісня Вогнянко Анатолій. Він працював в автомобільному транспорті, але на презентації його книги Михайло Петрович написав мелодію до цієї пісні, і ми її проспівали на презентації. Послухайте, будь ласка, я думаю, що вона вам сподобається. Сонці роса пропаде і
не буде, а моя сирена ще світлішою буде, а моя сирена ще світлішою буде. Ось така вже вона сирена, сирена, ось така. Щоб познайомити, бо більшість знайомився я, Володимир Олійник, який очолював більше 10 років нашу літературну спілку, великий патріот України. Він сам про себе розкаже. Поет, пісняр, хто ще? Так сталося, що на країну поетів напала країна розбійників, бандитів, рекетерів, мародерів, гвалтівників. Але Бог з нами. І ми, як ніколи, єдині. Мій Боже великий, єдиний, як розумом це осягти, плюндрують мою Україну скажені рашистські кати. Я знаю, ти нас не покинеш, зупиниш криваву війну, аркана міцного накинеш на Путлера, на сатану, приборкаєш козло зміїне, ти мужністю захисників, мій Боже, врятуй Україну, вгамуйте наш біль і наш гнів. Слава Україні! Можна бути патріотом країни, можна бути патріотом сім'ї, а можна бути патріотом спілки. Такою є наша Марія Лисайчук. Її поезія відома далеко за межами нашого міста, хоча вона наше місто прославила своєю знаменитою піснею «Мій маленький Париж». Вона, Марія, перекладена на декілька мов, перекладають її і львів'яни, і кияни, і місцеві поети. Прошу, Марія. Мій молодший син зараз на фронті, і тому я не можу навіть собі уявити, щоб ми не здолали ворога. Дякуючи мужності наших синів, братів, дякуючи згуртованості нашого народу і самовідданості наших жінок. Чому твоя сила, Україно, може у чарівності жінок? Чи в ранковім співі солов'їнів? Що ж спліта духовності вінок? Ти піснями душу очищала, гартувала мукою сині, ти меча сама не піднімала, ти не йшла ніколи й на уклін, та не тільки в цьому тая сила, а в душі нескоріні твоїй, що страждальна не зламала крила викликаних у неволі дрі і ніколи не зламає. А зараз я запрошую на цю сцену дует «Ромашка». «Ромашка». Зараз ви чуєте, які ми пісні. «Навічка» і «Україна». «Україна» «На-на-на-на-на-на-на-на». Як Україна молода, як
ранкове сонце зустрічав, як Україна молода, як край світом розсвітала, пливуть хмари і небеса. Скрипаль на скрипці пісню грає про щастя рідної землі. Дівчина сотаком співає, простою милась на зорі. Ранкове сонце зустрічала, як Україна молода, яскравим світом розсвітала. На-на-на-на. Дуже прошу
прошу до мікрофона молоду нашу поетесу, прозаїк, журналістку, ведучу наших передач Іру Салі. Коли місяць тому проважали батька на фронт, так я вразила те, скільки, яка черга стоїть до військкоматів, і скільки якого віку хлопці молоді, які і є, і старші, вже яким до пенсії вже недалеко, вони все одно йдуть і захищати нашу батьківщину. Це вразило, про це склався невеличкий вірш. Під кулі, немов під зорі, на романтику вогняну, душі відважні, прозорі, в черзі стоять на війну. Стоять, обіцяють розплати, заряджені перемогти. За неньку, за маму, за тата формують зелені тили. В тилах чиїсь любляче серце, в тилах чиїсь відважний син. Той, хто народ від смерті, не боїться відбити один. Хай би життя тримало всіх на українській землі, і зірок в небесах замало всім відважним на медалі. Дорогі друзі, от бачите, так складається, ну ми сценарій як таковий не складали такий, що строгий, чіткий, ми імпровізовано все робили. І нас попросилася одна наша учасниця, дайте я скажу свій вірш, попросимо її, так? Дамо дозволити. Шановні мої, дозвольте мені прочитати вірш від простих пенсіонерів, від простої пенсіонерки, прожитої вже багато років, зазнавши дуже багато всього поганого. І ось я написала своєму батькові, який загинув в Польщі Другу вітчизняну війну. Я написала вірш і хочу його прочитати, а потім прочитаю наш сьогоднішній вірш. Батьку, і я смутно тебе пам'ятаю, і голос твій серця підмій. Я люблю тебе, мій татусю, бо часто ти снишся мені. Як хочеться, батьку, поплакати, схилившись на руки твої, але ж це все сон. Мені сниться, не хочеться вірити мені. Батьку, ми виросли. Всі добре вчились, улюблені доньки твої. Коли ми збираємося разом, татуся співає пісні. Обірвалась війною життя, обірвалась війною і пісня. Але ж не доспівана батьком вона. Я доспіваю цю батьку пісню. Вірш, який я багато написала на Путіна, розумієте, навіть частушку таку, що ні, просто що він часом помер. Щоб так, прийнято, ні. А це ми віримо в перемогу. Спасибі, Боженьку, тобі за перемогу. За перемогу, яку ми так чекали. За нашу неньку Україну. Спасибі воїнам, жінкам, спасибі і тобі, наш український дорогенький сину. Спочатку ми розгублені були, але ж потім розправили свої широкі плечі, ми допомагаємо Україні, чим ми можемо. А головне, бажаємо миру, щастя нашій дорогесенькій малечі. Ми всі чекаємо перемогу. Ту славну, радісну годину ми дякуємо Богу і президенту, а молимось не за перемогу, а також за неньку Україну. Ми завжди будемо пам'ятати убієнних і той страшний, нерівний бій, де загинули всі багато наших хлопців. Вічна їм слава і вічний їм покій. Дорогі друзі, ми йдемо вже. Прошу, ми зараз, оцей дует Ромашка, що був,
то вони не просто виконавці там, вони козаки. От Роман, наприклад, генерал козацтва українського, Марічка, а чого називається Ромашка? Ви не догадуєтесь? Роман Ромашка. Роман і Марічка. Але ми зараз всі разом, вони заспівують, ми виконуємо пісню. Козаки, не боріться. Об'єднаної ради козаки, рішники сучасної доби, учінкуйте свої сотні полки, готуйте козаки до боротьби. Шикуйте свої сотні полки, готуйте козаки до боротьби. Козаки, козаки, не боріться, а за землю святу ви боріться. Шапля Юлька в поході знадобиться, тож вперед і війну назад. Шапля Юлька в поході знадобиться, тож вперед і війну назад. Об'єднаної ради козаки, навчили нас наставники батьки, тримали оборону до кінця, а зрада козаку не до лиця.